Француз, американець, турок, африканець, литовець, грузинка. 6 іноземців, 6 історій. Кожна з них стала частиною проєкту «Некревні», який підготувала Суспільне Поділля до Дня Незалежності України. Це історії про іноземців, котрі свідомо переїхали в Україну після проголошення незалежності, поріднилися з нею та розвивають її, переймаючи традиційний ритм життя українців. Перша проблема, з якою я зіткнувся, це, звісно, мова. Спершу я розмовляв англійською, проте кожного дня я вивчав по слову. І через 3-4 місяці я більш-менш спілкувався з людьми, принаймні розумів їх. Мені допомагали, мене навчали, і тепер я розумію українську. Можу так говорити. Тут в Україні кожен з учасників проєкту «Некревні» знайшов свою справу. Француз – агроном, турок – графічний дизайнер, американець – фермер, африканець – викладач французької, литовець – голова сільської ради, грузинка – журналістка. Окрім того, частина з них займається громадською діяльністю, допомагає біженцям, алко- та наркозалежним людям, організаціям по боротьбі з корупцією. Поховайте мене на кручі Дніпра, і нехай моя кров тече разом з кров'ю інших героїв. Вибачте, я не вмію сказати так гарно, як Шевченко, проте я відчуваю це. Я знаю, що є безліч гарних місць по всьому світі, і я багато де був. Проте є щось в Україні, що зачепило мене. Я сумую за пустелями, сумую за Аризоною. Проте, коли я кажу повертатись додому, я маю на увазі повернутись сюди. Мені цікаво, так? Мені тут цікаво. Жити в Україні, особливо Хмельницький, це моє місто. Я відчуваю себе тут комфортно. Це не дуже велике, але приємне місто. Спокійне, тут мало расизму. Я адаптувався в Україні. Мене прийняли тут козаки. Мені це приємно. У мене тут син, жінка українка. Все проходить добре, але важко. Більшість з них пустили своє коріння в українську землю, зустрівши тут своє кохання та народивши дітей. За словами учасників проєкту «Некревні», вони переймають українські традиції та почуваються тут комфортно. Я святкую українські свята. День Незалежності. Свято для всіх поколінь. Я маю вишиванку. Вона чорного кольору з голубою вишивкою. Сподіваюсь, в цьому році буде можливість одягнути вишиванку і прогулятися вулицями міста. Класно святкувати разом із сім'єю. У День Незалежності України спецпроєкт «Некревні» транслюватиметься в ефірі Суспільного Поділля та на Фейсбук-сторінці каналу.